Вітаємо усіх глядачів каналу Європейської столиці. Календар показує нам 17 травня, а години 9:15, а це означає, що час розпочинати найінформативніший ранок мегаполісів. І сьогодні ми поговоримо з вами на важливу тему, що стосується кожного. Здоров'я – це те, що так просто втратити і дуже важко зберегти. Тож протягом сьогоднішнього нашого ефіру ви дізнаєтесь про таке. Напередодні дня сімейного лікаря поговоримо про важливість знайти свого родинного медика, про підписання декларації та про нові можливості для українців за принципом фінансування «гроші йдуть за пацієнтом». А також піднімемо тему безбар'єрного простору для осіб з інвалідністю. Чи пристосоване наше місто для комфортного життя людей з особливими потребами? І які соціальні проекти діють в рамках цільової програми «Київ безбар'єрний»? Тож, лишайтеся разом з нами. Сьогодні справді ми говоримо на важливі теми. Доброго ранку, мегаполіси! Студент, а ще молодий тато Уейн Хайер не міг пропустити заняття з алгебри, але не зміг знайти няню для своєї маленької донечки, тому він вирішив, що вони будуть опановувати цю науку разом. Професор Натан Алесандер був дуже здивований, коли побачив на порозі аудиторії хлопця з дитиною на руках. Але викладач не сказав «до побачення», а навпаки запропонував потримати малу під час своєї лекції, щоб Уейн зміг зробити гарний конспект. Говорити, що такий жест професора викликав схвалення студентським колективом, мабуть, буде зайвим. Описана ситуація стає дуже популярною в інтернеті. Ще пак, і справді світ довкола нас вражає і дивує. І не завжди явищами природи або архітектурними звершеннями чи технологіями. Це справді благородний вчинок, приклад людського порозуміння, взаємодопомоги і підтримки. Ми вже вирушили за пошуком цікавих історій, щоб розповісти вам їх у наступних ефірах. Погода влітку очікується з сюрпризами. На думку експертів, найбільш теплий сезон в цьому році скоротиться до 2 місяців. Суха літня погода встановиться тільки в другій половині червня, і вже до середини серпня літо практично закінчиться. Тож не прогавте свій шанс погрітися на сонечку і ретельно плануйте свою відпустку. Хоча насправді погода така примхлива і мінлива, що довіряти подібним прогнозам на 100% не можна. А ось яку метеокартину обіцяють нам синоптики на сьогоднішній день, пропонуємо дізнатися про просто зараз. Марина, розкажи нам, будь ласка. Я вже задоволена, вам зараз її і розкажу. Отже, впродовж дня в Україні утримується мінливо-хмарна погода, місцями можливі короткочасні дощі з грозами. Отже, в західних регіонах очікуються короткочасні дощі, температура повітря в день підніметься до плюс 25 градусів, а нічна опуститься до 14 теплих градусів. У північних областях передбачається сонячний і теплий день. Температура повітря в день становитиме плюс 24 градуси, а от нічна складе 16 теплих градусів. У східній частині синоптики прогнозують погоду без опадів. Денна температура повітря складе плюс 27 градусів, а от нічна опуститься до 16 градусів зі знаком «плюс». На півдні нашої країни буде без опадів з перемінною хмарністю, перепрошую, плюс 30 градусів в день та 16 теплих градусів вночі. В Криму сьогодні сонячно і тепло. Термометри в день показують плюс 29 градусів, а от нічна температура опуститься до 16 теплих градусів. У Києві та області впродовж дня можливий короткочасний дощ, тож не забудьте прихопити з собою парасольки, коли вирушаєте з дому. Температура повітря в день буде плюс 25 градусів, а от нічна опуститься до 16 теплих градусів. Такої погоди отримається до завершення цього дня. Ми ж пропонуємо вам залишатися в нашій компанії, тому що з нами завжди тепло та затишно. Доброго ранку, мегаполіси! Медична реформа дає можливість обирати сімейного лікаря, терапевта чи педіатра самостійно, не прив'язуючись до прописки. Звичайно, що це може бути лікар, до якого ви зверталися раніше за місцем реєстрації. Головне, щоб ви йому довіряли, а він був професіоналом. Сімейний лікар може надавати первинну медико-санітарну допомогу членам родини будь-якого віку та статі. Головне, щоб ви уклали з ним декларацію. У наступному нашому сюжеті ми розповімо про роботу одного з найкращих сімейних лікарів нашого міста. Увага! На екран.
З усмішкою саме так щодня поспішає на роботу сімейний лікар Світлана Анатоліївна. Попереду довгий і насичений день. За одну зміну встигає допомогти 30 пацієнтам. Вона стала другим сімейним лікарем у столиці, з яким уклали декларації 2000 людей. Аби встигнути допомогти усім, комбінує новітні методи із перевіреними за 19 років роботи. Дуже багато пацієнтів, яких можна зараз моніторувати по телефону, по вайбері, по вайберу. І таким от образом, може бути, і справляємося. Якщо, звісно, тяжкі случаї, серйозні, то, звісно, приходиться і ходити на визова. Дуже багато таких пацієнтів, які просто не можуть прийти. Бабушки, дідусі. Лікують не лише професійні поради лікарки, а й чуйність та щире бажання допомогти. У кожного своя історія, тож Світлана Анатоліївна прагне вислухати усіх, аби зарадити і корисною рекомендацією, і добрим словом. Колеги відзначають, індивідуальний підхід та щирість можуть творити дива. Несмотря на те, що пацієнтів дуже багато, на кожному може знайти індивідуальний підхід. З кожним обговорює і лічення, якісь навіть лічні проблеми, сімейні. Світлана Анатоліївна дуже любить людей, і це її плюс в тому, що вона набрала скільки пацієнтів. Багато з них спостерігаються у Світлани Анатоліївни роками. Надія звертається саме до цього лікаря вже 15 років. Також її донька та син. Мене влаштовує вона як професіонал. Дуже гарна людина. Ставлення в неї дуже гарне до пацієнтів, і пацієнти до неї тягнуться. Киянка Ольга уклала декларацію саме із цим сімейним лікарем однією з перших, не лише через усмішку та приязне ставлення. Світлана Анатоліївна уже 2 десятиліття спостерігає її батьків та бабусю з дідусем, тож знає все про їхню родину. Коли лікар знає історію хвороби всієї родини, набагато легше поставити діагноз, тому що є ймовірні якісь захворювання, якісь сімейні патології, і це все дає позитивний результат у лікуванні. Діти підростають, становяться взрослими, і, звісно, ми їх продовжуємо дивитися, наблюдати, знаємо хронічні захворювання. І, звісно, коли приходить новий чоловік, приходиться більше уділяти йому часу для того, щоб охватити його, може бути, ще сім'ю. У роботі лікарю допомагає медсестра, з якою працюють пліч-опліч вже 19 років. Пані Світлана зізнається, якби не допомога Валентини Миколаївни, впоратися було б неможливо. Ми робимо кардіограми тут, це дуже важливо для пацієнтів. Аналізатори крові, сечі є, холестерин, цукор крові беремо, на віч, тест полоски. Електронна черга, ми вводимо пацієнтів, комп'ютер допомагає лікарю. Напружена, нерідко складна робота Світлані Анатоліївні подобається. Обирала за родинним принципом і покликом серця. У мене батьки були медиками, мать у мене терапевт, отець педіатр, тому... В принципі, я бачила цю роботу з дитинства. Тож з дитинства бачить та навчилася допомагати людям із усмішкою за будь-яких обставин. В Україні триває медична реформа. Рік тому, у квітні 2018-го, українцям запропонували обрати сімейних лікарів і при цьому дозволили це робити без прив'язки до місця прописки. Таким чином, у кожного з'явилася можливість обрати саме того медика, якому вони довіряють на будь-якій локації. Тож, напередодні Дня сімейного лікаря ми вирішили розпитати про всі тонкощі підписання декларації зі своїм родинним медиком у нашої гості. До нас завітала сімейний лікар Катерина Поштарук. Доброго ранку, ми раді бачити вас в нашому ефірі. Отже, справді, дуже багато різноманітних вже думок ходило саме після 1 квітня, тому що власне говорили про те, що хто не встиг до 1 квітня підписати декларацію, той не зможе, скажімо так, отримати повноцінну медичну допомогу, окрім там невідкладної. Скажіть, будь ласка, зрештою, чи дійсно так і є людина, яка не підписала декларацію, як і краще, що їй потрібно зараз зробити? В першу чергу, все-таки треба обрати свого сімейного лікаря, тому що сімейний лікар – це саме та людина, яка допоможе і зорієнтувати в такому великому світі медичних послуг. Тому без сімейного лікаря дійсно з 1 квітня деякі з'явилися складності у пацієнтів, які не підписали декларацію. Зокрема, це стосується тих пацієнтів, які мають серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму або цукровий діабет. Тому що рецепти, згідно програми «Доступні ліки», можна отримати лише підписавши декларацію зі своїм сімейним лікарем.
А що стосується, якщо вже зачепили тему доступних ліків, власне, рецепти виключно електронні тепер вже будуть надаватися? Так, з 1 квітня дійсно, згідно урядової програми «Доступні ліки», рецепти видаються лише в електронному вигляді. Так. І наскільки вам відома інформація, чи всі зараз аптеки вже можуть собі дозволити приймати електронні рецепти, і чи всі сімейні лікарі? Всі аптеки мають таку можливість, наскільки це реалізовано, але є в кожному районі Києва, звичайно, є аптеки, які вже працюють за цією програмою. Тобто ви своїм пацієнтам вже виписуєте рецепти саме електронні, але це що стосується доступних ліків, а звичайні рецепти? А звичайні рецепти поки що ми виписуємо в паперовому вигляді, з часом вони також будуть бути електронними. Якщо говорити взагалом, які послуги має надавати сімейний лікар? Ну, взагалі, послуги, які надає сімейний лікар, є дуже широкими, так, одним словом не можна описати, але згідно такого базового документа, яким зараз керуються лікарі з початком реформування, це є 504 наказ, в якому прописані всі ці послуги, які надає сімейний лікар в пакеті первинної медичної допомоги. Це, звичайно, в першу чергу ведення більшості хронічних захворювань, гострих станів, діагностика, вакцинація, обстеження, направлення до спеціалістів, надання невідкладної допомоги в межах свого робочого часу, ведення паліативних хворих, ну і багато інших моментів. Пані Катерина, а про що йдеться в плані невідкладної допомоги? Що має робити? Ну, мається на увазі, що коли лікар знаходиться в свій робочий час на роботі, то він, коли до нього пацієнт звертається з невідкладним станом, то він надає їм допомогу, якщо такий стан не потребує госпіталізації. Тобто висока температура, артеріальний тиск, будь-якому пацієнту, який звертається до сімейного лікаря, мається надатись така допомога. Без запису попереднього? Так. Ну, в кожному закладі зазвичай передбачено якийсь певний механізм, як саме цю допомогу отримати. Або це окремий кабінет, черговий лікар сидить, або в кожного лікаря є певні години, коли в нього нема запису, він приймає таких пацієнтів без попереднього запису. Пані Катерино, а скільки пацієнтів з вами підписало декларацію? Ну, я якби свій норматив виконала, хоча він в мене є не таким загальноприйнятим, тому що я, окрім сімейного лікаря, ще працюю на іншій посаді. Скажіть, будь ласка, зрештою, сімейний лікар – це лікар, який може приймати пацієнтів і дітей, і дорослих, правильно? Так, сімейний лікар має в своїх повноваженнях лікувати пацієнтів від нуля до народження. Ну, звичайно, можливо, не всі сімейні лікарі мають таку можливість, ну, так. А як проходить ваше спілкування з пацієнтами? Ви приїздите до них додому, чи вони до вас приходять до лікарні? Частіше, звичайно, це спілкування на прийомі, тобто є попередні запити, зручно записатися. Звичайно, з багатьма пацієнтами ми спілкуємося і по телефону, ну, за допомогою інших зв'язків, в тому числі Viber. Виклики додому, звичайно, зараз дуже рідко відбуваються, але якщо є така потреба і пацієнт не може з об'єктивних причин з'явитися в заклад, то я таки приходжу до нього. А які це можуть бути об'єктивні причини? Ну, це особи з обмеженими можливостями, які мають інвалідність і не можуть самостійно прийти до закладу. А то, як було раніше, коли, наприклад, людина себе погано почуває, там підвищений артеріальний тиск чи велика температура, і викликали лікаря додому, зараз це працює чи вже закупили? Ну, справа в тому, що на сьогодні в наших пацієнтів залишилася можливість, якщо в них дійсно якийсь такий стан, і коли вони не можуть, можливо, навіть об'єктивно оцінити, чи можуть вони прийти до лікаря, чи все-таки лікар має прийти до них, то в них є можливість зв'язатися зі своїм лікарем через реєстратуру, зокрема, або через особистий телефон, і вже з лікаром з'ясувати подальші дії. Тобто, чи дійсно там потрібно прийти, якщо це, наприклад, маленька дитина і температура, то сімейний лікар прийде до такої дитини. А якщо там якийсь є невідкладний стан, то він скерує викликати, наприклад, швидку допомогу, або запросить на прийом зручний для пацієнта час в заклад. Пані Катерина, скажіть, будь ласка, от я, наприклад, знаходила таку інформацію, що стосується лікарів-педіатрів, то там пишеться, що, до прикладу, там понеділок, там середа, прийом для хворих діток, а там, наприклад, по іншим дням приймають дітей для там профілактичного обстеження. Що стосується сімейних лікарів, як тут? Ну, сімейних лікарів, які, то, що ви говорите, це має відношення до діток до одного року. Так зване в Києві запроваджений грудничковий день. Це вівторок, коли в всіх закладах зазвичай приймаються дітки. Лікарі, які ведуть таких діток, мають, підписали декларацію, це може бути педіатр або сімейний лікар, то в них, в педіатра це цілий день він приймає, ну, свій прийом таких діток. А сімейний лікар в якісь години виділяє саме оцей час, коли він приймає лише діток до одного року. Але зараз немає такого розмежування, що
що там власне пацієнти, які здорові, їм потрібно там отримати чи то довідку в басейн, наприклад, чи якісь інші моменти здорові. І ті, хто хворіють, тому що це можна якось врегулювати. Є така можливість розділити прийоми. Наприклад, в нашому закладі пацієнти, коли вони записуються на прийом до лікаря, вони можуть зазначити причину, з якої вони звертаються. І тоді вже лікар може якось якимсь чином врегулювати, коли потоки хворих та здорових. Звичайно, це ще потребує часу і вдосконалення. Розкажіть, будь ласка, ще таку систему. Людина підписала декларацію з сімейним лікарем. Вона приходить до вас на прийом, і ви розумієте, що їй потрібно видаєте їй направлення, наприклад, до лікаря-ортопеда. Цього лікаря-ортопеда вона має обирати вже виключно в вашому медичному закладі, чи можна знову ж таки на свій вибір і на свій смак? На свій вибір, на свій смак фактично має можливість пацієнт таке зробити, але практично, на практиці, звичайно, це має бути з часом. Це так званий другий етап медичної реформи, коли пацієнти можуть обирати собі самостійно спеціаліста. На сьогодні, зазвичай, наші пацієнти, які до нас звертаються, ми направляємо їх до того лікаря-ортопеда, який знаходиться поряд в нашому закладі або в нашому районі. Хоча вони можуть вибрати. Якщо це 1, 2, 3 лікаря, то вони мають можливість обрати. Якщо вони знайомі з цим лікарем, знають якісь відгуки, то ми можемо запропонувати декілька спеціалістів, до яких вони звернуться. Поки що немає такої можливості. Ви виписуєте направлення до лікаря-ортопеда, і людина вирішила піти до іншого медичного закладу, саме до цього. Можна сказати, що є така можливість. Тобто, так, ще не до кінця відпрацьована, але є така можливість. І цей спеціаліст працюватиме безкоштовно з пацієнтом? Так. Скажіть, будь ласка, зрештою, чи існує сайт, де можна обрати сімейного лікаря, якщо людина дійсно не знає ту людину, яку би вона довіряла, можливо, сайт з відгуками, з якимось рейтингами? Напевно, зараз в інтернеті є велика кількість таких сайтів, де можна подивитися рейтинги лікарів. І так само можна це зробити в тих медичних інформаційних системах, в яких працюють заклади. Це там Хелсі, Медстар, інші заклади. Тобто можна заходити в таку систему і бачити перелік лікарів, з якими можна підписати декларацію. Якщо є у вас сім'я, так, от з маленьким дитиною вона підписала з вами декларацію сімейним лікарем, тобто їм окремо вже педіатра не треба? Ні, не потрібно. Тобто достатньо підписати декларації з одним лікарем, якщо цей лікар може лікувати і маленьких, і дорослих. Пані Катерина, чи серед ваших пацієнтів ще є, наприклад, ті, які не підписали декларацію, маю на увазі, які можуть собі дозволити приходити на прийом, і їх доводиться, наприклад, переконувати в тому, що... Особисто в мене таких немає, але в закладі є ще такі пацієнти, які ще думають, що до кінця, може, не зрозуміли переваги підписання декларації. От з чим пов'язано, так? Це те, що, власне, здається, більше 30% ще, принаймні, киян не підписали декларацію. На мою думку, частіше це все-таки пацієнти молодого віку, які працюють, які не мали досвіду звертання в заклад, не було в такої нагайної потреби вже зараз звернутися до лікаря, тому ще вони роздумують, шукають, підбирають для себе лікаря. А зрештою, ці пацієнти, які підписали з вами декларацію, вони за місцем проживання, чи це є люди із інших районів Києва, ось почули про вас, там почитали десь і звернулися? Все-таки значна частина – це пацієнти, яких я знала раніше, тобто частіше це пацієнти, які проживають поряд. В принципі, рекомендую також всім пацієнтам, в першу чергу, обирати лікаря поряд, тому, звичайно, бувають різні ситуації, і навіть якщо той лікар дуже гарний, але знаходиться в іншому місці, а потрібна допомога зараз, то не завжди це є зручно для пацієнта, хоча є пацієнти, які проживають в інших районах, регіонах і підписали декларацію. Таких не так багато. А зрештою, змінилася сама ситуація з наповненням робочого дня, ось візитами, зрештою, на консультацію до лікаря? Чи ця реформа так само все і лишилася, в плані прийомів, чи ось стало якось по-іншому? Ні, маю сказати, що все-таки серед пацієнтів, так можна сказати, ще досі продовжується такий певний ажіотаж, тому що всі хочуть познайомитися, дізнатися всякі моменти роботи сімейного лікаря, озвучити всі свої, які у них є проблеми, отримати якісь консультації, тому, в принципі, питань, з якими звертаються пацієнти, стало трохи більше в сімейного лікаря. І це є добре, тому що це змушує його розширювати свої компетенції і бути більш освіченим в тих питаннях, з яких звертаються до нього пацієнти. А скажіть, будь ласка, який середній вік ваших пацієнтів? Бо ви сказали про те, що, зрештою, молодь трішечки поки що ще менша кількість, скажімо так, молодів. Прямо такий середній вік не можу порахувати, але в середньому це, мабуть, 40-50 років. В середньому. Тобто пацієнтів старшого віку значно більше. Пані Катерина, власне, давайте ще раз озвучимо нашим глядачам, в чому, зрештою, плюс підписання угоди з лікарем.
Я думаю, найважливішим плюсом підписання угоди з лікарем – це, оскільки ви обираєте лікаря, якому ви довіряєте, у вас є довірливі відносини, ви маєте можливість там зв'язатися в певні моменти, коли виникає така потреба своїм лікарем, і він може скерувати вас в такому великому світі медичних послуг, тому що насправді сімейний лікар може значно зекономити бюджет сім'ї, якщо до нього вчасно звернутися, попередити хворобу, да, або при виникненні якоїсь проблеми направити саме на ті обстеження, які є потрібні пацієнту, і не там не призначати зайві обстеження. Тому зрештою, у вас уже декларації підписані всі. Так, от, тобто так. Вже не можна. Да? Ні, на жаль, ні. На даний час. Скажіть, будь ласка, зрештою, ще раз про сам процес підписання декларації. Куди потрібно звертатися, з якими документами, скільки триває цей процес? Можливо, сьогодні люди на обідню перерву зможуть збігати і підписати цю угоду. Так, на сьогодні для цього треба звернутися в заклад, обрати лікаря. Такі стенди в нас є, інформаційне табло, на якому є фотографії, інформація про лікарів, які можуть підписати декларацію. Є спеціальний кабінет, де можна зробити свій вибір, або я б більше радила звертатися безпосередньо на прийом до сімейного лікаря, познайомитися і під час прийому вже підписати декларацію. При цьому з собою треба мати, якщо це доросла людина, паспорт, ідентифікаційний код і мобільний телефон. Якщо це дитина, то свідоцтво про народження. Зрештою, ми маємо можливість подивитися, як зареєструватися до лікаря в режимі онлайн зараз. Загалом, чи багато пацієнтів записуються на прийом через електронну систему? Так, на сьогодні відсоток таких пацієнтів збільшується. Значна частина – це, звичайно, пацієнти молодого віку, мами з дітками, але цей відсоток збільшується з кожним днем. От, власне, на сайті КМДА представлена така відеоінструкція, зрештою, як записатися до лікаря на прийом. Пані Катерино, якщо можна, трішечки прокоментувати це. Власне, потрібно обираємо район і вже безпосередньо. Обрати лікаря, так, знайти вільний запис до цього лікаря, ввести годину, так, і здійснити запис на прийом до цього лікаря. Ввести свій мобільний телефон, так. Якщо у пацієнта вже є якась інформація про нього в цій системі, то вона відразу знаходиться через свій особистий кабінет. І, власне, я так розумію, сірим позначено час, який вже зареєстрований, а помаранчевим, власне, час, який можна собі дозволити записатися. Так, і дату для запису. Тобто, обирається час, дата, все дуже зручно, насправді. Така система виключно одна працює? Ні, насправді заклади можуть користуватися різними системами. Зазвичай в більшості районів Києва система Хелсі працює. Так. Ага. Є функція така, якщо ви не хочете, так? Ну, не змогли прийти, відмовитися. Так, так. Тобто можна скасувати свій прийом до лікаря, якщо з якихось причин немає можливості прийти саме в той час. Друзі, власне, особистий кабінет на сайті Хелсі, там, де людина може зареєструватися, і я так розумію, що там є можливість побачити і записатися на прийом, і про інформація про особисті ліки є. Тобто фактично там формується електронна карточка пацієнта. Так, з часом вона буде мати повноцінне наповнення, як теперішня паперова карточка. Скажіть, будь ласка, зрештою, чи є можливість у людей записуватися до приватних клінік? Напевно. Ви не володієте такою інформацією? Ні, я знаю, що в Києві є заклади, які працюють з Національною службою здоров'я, тобто пацієнти можуть звертатися. Скажіть, будь ласка, зрештою, що робити, якщо, наприклад, лікар звільнився чи пішов у відпустку? Якщо лікар пішов у відпустку, то зазвичай в закладі є інший працівник, який заміняє його на цей час. А якщо з якихось причин лікар звільняється, зазвичай це буває завчасно, тобто лікар попереджає про такий свій намір, то, звичайно, заклад має повноважену особу, яка має зателефонувати або якимось чином повідомити пацієнтам про те, що, на жаль, їхній лікар звільняється, їм потрібно перезаключити декларацію з іншим лікарем. А якщо цей лікар, наприклад, змінює місце проживання, і там переїздить в інше місто,
Тоді пацієнту маєте на увазі, так? Ні, лікар. Лікар. Ага, ні, якщо лікар змінює місце роботи, тобто попрацює в іншому закладі, то всі декларації, які були в тому закладі, анулюються, і тоді тому лікару треба знову набирати декларації, знову заключати. Пані Катерино, і останнє до вас запитання. Зрештою, якщо йдеться про те, що спілкування може бути і в телефонному режимі, і за допомогою, так розумію, деяких там соціальних мереж, так. Ви наразі не відчуваєте утиски від своїх пацієнтів, які можуть собі дозволити там і вночі, і зранку, і ваш вихідний писати там з зрештою, тут має значення комунікація. Якщо є налагоджений зв'язок з пацієнтами, то зазвичай пацієнти зв'язуються з лікарем в робочий час, так. Інколи бувають такі ситуації, але зазвичай вони є виправданими, тому це все. Дякую. Виключення із правил. Дякуємо вам. 19 травня, Всесвітній день сімейного лікаря. Ми вас хочемо заздалегідь привітати. Вам найкращих пацієнтів, здорових. Дякую. Користуючись можливості, теж хотіла привітати своїх колег сімейних лікарів зі цим святом. І хотілося б сказати, що дійсно сімейний лікар – це одна з найкращих спеціальностей в медицині. Лише сімейний лікар може спостерігати всю сім'ю, мати всю інформацію про пацієнтів. Бажаю вам отримувати насолоду від своєї роботи. Дякуємо вам. Дякую. Сімейний лікар Катерина Поштарук провела частину свого ранку в Мегаполісі в нашій компанії. Дякуємо. Ну, а ми ж побачимо з вами після короткої рекламної паузи. Лишайтеся з нами, далі говоримо про цікаві і важливі теми. Триває наша програма «Ранок у Мегаполісі». Вітаємо усіх. Починаємо, зрештою, піднімати важливі, серйозні питання. От сьогодні, за даними Держстату, в Україні близько 3 мільйонів людей з інвалідністю. А за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, це 10% від усього населення. 80 з них – активні і працездатні, але через недоступність громадського простору вони не можуть у повній мірі здійснювати своє право на працю. Інклюзивність – це принцип, який гарантує доступ усіх категорій громадян до міських просторів і сервісів, тобто включення всіх містян у суспільне життя. Тож, як працює в столиці програма «Безбар'єрний Київ» і як інтегруються в соціальне життя люди з особливими потребами, нам розкажуть сьогодні експерти у нашій студії. У нас сьогодні експерт Національної асамблеї людей з інвалідністю України, член громадської ради при Мінрегіонбуді України Олег Полозюк, представник Київського осередку Всеукраїнської асоціації інвалідів-спинальників України Тетяна Ковальчук та заступник директора Київського міського центру соціальної, професійної та трудової реабілітації осіб з інвалідністю Тетяна Гайгель. Доброго ранку. Доброго всім. Ранку. Доброго ранку. Раді бачити вас. Раді бачити вас. Отже, пані Тетяно, мабуть, почнемо ми з вас запитання до вас перше. Зрештою, задачі вашого центру – реабілітація людей, професійна соціалізація. Розкажіть, чи, зрозуміло, що багато так, людей з інвалідністю є, але чи активно вони до вас приходять, зрештою, чи прагнуть вони налагодити своє життя? Ну, головна мета діяльності нашого центру – це саме інтеграція людей з інвалідністю у соціальне та професійне життя. В центрі здійснюється комплексна реабілітація з психологічної, соціальної та професійної реабілітації людей з інвалідністю. Так, до нас звертається багато людей, але справа в тому, що центр обслуговує людей з інвалідністю тільки міста Києва. Це по-перше. А по-друге, для того, щоб зареєструватися у центрі, необхідно взяти направлення в управлінні праці та соціального захисту населення. Тобто це певна дія. Це дуже складно ці документи скласти для того, щоб зареєструватися у центрі. Но наш центр допомагає, співпрацює з МСЕКами та управліннями праці соціального захисту. Тобто ті люди, які звертаються та дійсно хочуть отримати реабілітацію з психологічної, соціальної та професійної сфери, ми їм допомагаємо оформити документи та отримати цю реабілітацію, яку надає центр. Зрештою, а в чому найбільша проблема для отримання всіх документів? Я зараз перелічу документи, які потрібні для того, щоб зареєструватися. Тобто, для того, щоб зареєструватися у центрі, чоловіку, людині необхідно прийти та принести оригінали та копії документів. Це паспорт, ідентифікаційний код, довідка МСЕК, індивідуальна програма реабілітації, направлення з управління захисту та соціального захисту та довідка медична 027О. І, як правило,
у людей немає індивідуальної програми реабілітації, а це дуже важливий документ. Його дуже складно складати. Для того, щоб отримати оці всі довідки, потрібно пройти всі медицинські заключення, отримати оцю довідку. А людині це дуже важко. А в плані фізично? Фізично, чи... вистоювати черги, тобто проходити всіх лікарів повинна пройти, людина повинна пройти всіх лікарів для того, щоб отримати цю довідку. Ага, ну так. Важкувато, що да, називається. Да. Зрештою, пане Олеже, до вас запитання. Ось ви вже 13 років, наскільки ми знаємо. 13 років, так, ви на інвалідному візку. Скажіть, будь ласка, зрештою, що найскладніше в вашій ситуації було в процесі адаптації до соціального життя? Ну, найскладніше були перші роки, коли це ще були радянські часи, коли таких людей у нас не було. І потім, коли я пройшов табори активної реабілітації і вже згодом став навіть сам інструктором такої організації, як група активної реабілітації, яка підготувала мене і до користування візком, і до навиків подолання архітектурних бар'єрів, і соціалізацію провела, ознайомила з тим, які можливі ускладнення мого стану здоров'я, з тим, щоб займатися профілактикою. І таким чином я став займатися спортом, здобув звання майстра спорту України з плавання. І потім я отримав освіту. До речі, от про освіту якраз так і хочеться трішечки зупинитися на цьому. Ви отримали юридичну освіту в Національному університеті Тараса Шевченка. Так. Скажіть, будь ласка, зрештою, наскільки це було легко для вас? Наскільки було сам вступ для вас був легким? І саме навчання, як це все проходило? На той час таких пільг по вступу ще не було. Тому я здавав екзамени на загальних підставах. Ну, сама будівля університету, вона архітектурно доступна тільки на між першим та другим поверхом. Передбачено в 1830-х роках для під'їзду карет. Ну, завдяки тому, що у мене був ще тоді батько живий, він організовував моє транспортування за допомогою моїх колег-одногрупників. Мене носили з першого там по четвертий поверх. І таким чином я відвідував, хоча навчався заочно, але двічі на рік відвідував сесії, складав іспити, заліки, писав роботи, тобто як і звичайний студент. Ага. А чи багато взагалом в Україні є вишів, які інклюзивні? Ну, на сьогоднішній день мені відомо тільки корпус університету Україна, це Міжнародний університет розвитку людини Україна, який побудував корпус, виходячи з тих нормативів архітектурних, які існують в Україні. Але навчатися можна в будь-якому виші, правильно? Навчатися можна в будь-якому виші. І зараз дуже запроваджено завдяки розвитку електронних засобів комунікації. Заочне, модульне, дуже багато видів навчання. Навіть вдома, перебуваючи, можна навчатись. Крім того, є ще центри трудової реабілітації, найближчий із них – це от в Лютіжі, де можна робітничу професію здобути. Ага, про які саме професії йде мова? Скільки часу потрібно там навчатися? Як від півроку, наскільки мені відомо, до 9 місяців професії найрізноманітніші – це і вишивальщиця, і перукар, і бджоляр, і автослюсар. Ну, виходячи із фізичних можливості, які залишилися по стану здоров'я, медико-соціальна експертиза рекомендує в індивідуальній програмі реабілітації, до яких професій людина схильна. Ну, мій досвід свідчить все-таки про те, що чим вищий фах, а це вища освіта, тим більше є можливостей до працевлаштування. А, навіть так? А з чим це пов'язано? Ну, це пов'язано із ринком праці взагалі для звичайних людей. Якщо це академік, то, відповідно, його хочуть мати у своєму складі більше організацій, підприємств та фірм, ніж якщо це простий там прибиральник чи якийсь вантажник. Але, скажімо так, роботодавці переконують усіх в тому, що робітничих професій зараз дуже не вистачає і що, в принципі, і заробітні плати зараз більш-менш вже стали на рівні. Дійсно, це так, якщо стан здоров'я дозволяє, а це, як правило, особи з інвалідністю третьої та другої групи, які працюють в умовах звичайних робочих місць.
Тому що особи з інвалідністю переважно першої і деякі другої групи, вони працюють в умовах спеціально створених робочих місць. Тобто, от, те офісне приміщення, де я працюю, це на вулиці Рейтерській, воно якраз архітектурно доступне, там є пристосований санвузол, там є відповідний простір, встановлені відповідні комп'ютерні програми, які дозволяють мені працювати на рівні з іншими працівниками. Нагадайте, будь ласка, здається, з минулого року, власне, перед роботодавцями поставили задачу забезпечити людей з інвалідністю робочими місцями для зручності. Дивіться, на офіційному рівні. Таке законодавство в нас існує ще з 1991 року. У законі про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю є, ну, так звана в народі вона називається квота робочих місць для осіб з інвалідністю, яка полягає в тому, що коли працює від 8 до 25 осіб штатної чисельності, повинен бути працевлаштований один працівник з інвалідністю. Все, що вище 25 членів колективу, там вже 4% від загальної кількості. За недотримання цього нормативу підприємства, установи, організації, незалежно від форм власності, повинні відраховувати адміністративно-штрафні санкції до Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю на створення робочих місць. Зрештою, пані Тетяна, я знаю, що я так трошечки до освіти, але про роботу обов'язково теж ми поговоримо. Ваш центр має допомагати людям з інвалідністю професійно орієнтуватися, тобто навчання якесь пропонувати. От, ну, зараз уже нові там є вимоги до обладнання інклюзивними моментами от цих навчальних закладів. Чи відбувається це так? І які навчальні заклади найчастіше обирають, зрештою, люди з інвалідністю? Ну, в нашому центрі теж проходять соціальні курси. Це курси англійської мови для початківців та середнього рівня, курси соціально-комп'ютерної грамотності. Також у минулому році ми отримали ліцензію на навчання з курсу діловода. Ось. І у нас є також профконсультант, який допомагає людям отримати, сприяє у працевлаштуванні. Ну, як кажуть правильно пан Олег, то ті люди, які можуть самі працевлаштуватися, вони не звертаються. До нас, як правило, звертаються ті люди, яким важко працевлаштуватися, тому що потрібно або якісь особливі умови створені, і підприємства не завжди розуміють і не завжди у них є можливість чи бажання це робити. Ну, ось є статистика 2018 року, на початку того року, 1278 безробітних осіб, з них працевлаштовано 357, це, тобто, ну, чверть, зрештою. З них 11 учасників АТО, а також 11 осіб започаткували власну справу. І така є річ, так? Приватні підприємці? Так, ми співпрацюємо з центрами зайнятості, намагаємося якось сприяти тим людям, які бажають отримати роботу. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, зрештою, а у вас які були, ну, такі найскладніші моменти, власне, на етапі інтеграції в суспільство? Розумієте, я травму отримала в 17 років і зразу сіла на візок. І для мене, як для жінки, мабуть, головними задачами було не стільки отримати освіту і працевлаштуватися, як самореалізуватися в жіночій долі. Тобто я вийшла заміж і народила двох дітей, і попутно навчалася в університеті. Я маю червоний диплом цього інклюзивного тепер університету Україна, відкритого міжнародного. І я працювала постійно. Я маю 15 років стажу, уже будучи у візку. Але рушійною силою було задоволення потреб своєї сім'ї. І я дбала про сім'ю і своїх дітей. З чим стикнулася я, як мати, перш за все – це абсолютна недоступність дитячих садочків, лікарень, в тому числі дитячих поліклінік і лікарень дитячих, і шкіл. Тобто я не мала можливості бути присутньою на батьківських зборах, я не могла відвести дитину до стоматолога, я не могла бути присутньою при оглядах багатьох лікарів і підтримати своїх дітей у їхніх складних ситуаціях. От я хочу звернути увагу суспільства на те, що коли ви будуєте тепер вже нові громадські споруди, будівлі загального користування, подумайте, будь ласка, про
тих діток, які можуть туди прийти на візках, і про їхніх мам і тат, які перебувають на візках. І не тільки на візках. Є люди, які погано чують або погано бачать. І в нас, на жаль, їхні потреби не враховуються ніде. Просто думайте не лише про себе, а і про інших людей, щоб простір, який ви будуєте, який ви створюєте, був доступним і комфортним для всіх. Ми чули таку інформацію про те, що, ну, власне, з того року працює програма «Київ безбар'єрний», ніби як тут почалися якісь покращення, поліпшення, ви зараз про це нам також обов'язково розкажете. Але ще до цього люди з інвалідністю розказували про те, що навіть встановлені пандуси, вони не завжди дієві. Абсолютно. Навіть в нових будинках. Розумієте, що найболючіше, коли ти бачиш, що на то витратилися гроші, час, людський ресурс, і то не є придатним для використання, це просто в мене постає питання до українців. Ви ж господарі на своїй землі, ви такі хазяйновиті, працьовиті, ми ж не ледарі, ми не дурні. От просто здоровий глузд. Просто подумайте, от як ви то робите. Якщо ви будуєте це для візків, то сядьте в візок і спробуйте по тому всьому заїхати. Якщо ви зможете, то я зможу. І багато таких, як я, зможуть. Але, на жаль, таке відчуття, що це все робиться лише для того, щоб відзначити галочкою, що ми виконали там певні... Згідно вимог. Так, так. А загалом, от і пан Олеж, як юрист, чи часто звертаються люди, які собі вирішили обладнати самостійно пандус, так, ось на перших поверхах, з оцими проблемами з сусідами, скажімо так, чи мають люди на це право? І загалом, чи... ну, часто звертаються? Люди мають на це право, вони звертаються часто, оскільки наявність пандусу – це ну, не якась забаганка людини. Це та прибудова, яка полегшує набагато життя сусідам. От коли я поміняв 20 років тому назад квартиру на перший поверх, я так само обладнував за допомогою забудовника свій під'їзд пандусом. За цей період там 5 дітей малолітніх виросло, коли їх в дитячих візках вивозили. Коли люди робили ремонтні роботи, вони не тягнули мішки з цементом на собі, вони поставили їх на кравчучку так звану і по пандусу завозили, вивозили. Тобто це така споруда, яка повинна відповідати певним вимогам. З 1 квітня цього року вступив у дію так званий 40-й ДБН. Це ДБН В2240 «Інклюзивність будинків та споруд», в якому чітко зазначено, яку споруду можна вважати пандусом, а яка споруда не відповідає цим критеріям. Це загальні такі вимоги, як співвідношення висоти і довжини 1 до 12, наявність поруччя, і там багато-багато є таких застережень. Ну і навіть таке застереження за нашою ініціативою записано вже чітко, що кнопка виклику персоналу не є елементом доступності. Тобто, ну... Як, скільки часу вам довелося витратити на те, щоб облаштувати свій під'їзд, я так розумію, якісь моменти там в районі, для інклюзивні? Ну, на той час ще не було таких нормативів, був тільки загальна норма закону, але лікохолдинг, який забудовував це приміщення після моєго звернення, визнав моє право на наявність цієї споруди і спорудив цей пандус з вулиці до ганку пожежного входу. Ну, на це знадобилося там приблизно 3 дні, 3 працівники і ті будівельні матеріали, які зазвичай закопуються при будівництві. Ага. Тобто це заплановані такі втрати, які є на кожному будівництві. То вам пощастило? Чи це настільки проста мені процедура? Не те, не пощастило. Не ми те, сусіди. Да, не те, що ага. пощастило. По-перше, я мінявся в нову будову. По-друге, забудовник ще не здав цей будинок в експлуатацію. І коли я звернувся письмово до нього, він визнав це право, що воно на підставі закону. По-третє, оскільки я володів нормативною базою, я знав, який це повинен бути ухил,
які умови повинні бути, і чітко пояснив робітникам, що потрібно робити. Тому це споруда функціональна. От Тетяні пощастило менше, оскільки вона... Взагалі не було просто пожарного виходу. Так. І вона... Але новий будинок також здавався пізніше, ніж Олега, набагато. І за всіма законодавчими нормами мав бути уже обладнаний пантосами. Але, на жаль, у нас порушують норми закону дуже часто. І проблема якраз не в самих законах, у їхній відсутності чи недосконалості. У нас чудові закони порівняно з іншими країнами. У нас проблема з контролем виконання цих законів. І ми маємо дуже невеликі можливості впливати на виконання цих законів. Якраз от є прохання до вас, ви є третя влада, медіа, телебачення. Ви можете впливати, ви можете контролювати дотримання цих законів. Ну, власне, для цього ми і зібрали вас сьогодні в нашій студії, для того, щоб ви були почути, і ми в тому числі. Скажіть, будь ласка, зрештою, а щодо школи, щодо садочку, щодо інших місць, вам вдалося якось покращити, власне, можливості свої? На жаль, ні. Боролися за це і разом з журналістами, і приїздили, і знімали сюжети, і видавали їх в ефір, і мали конкретні прізвища відповідальних людей, але з того часу нічого не змінилося. У мене просто таке запитання. Ось, зрештою, вже 4 роки діє ця програма «Київ безбар'єрний», і нові, наче, далось, об'єкти мають будуватися вже інклюзивними. Проводяться капітальні реконструкції і мостових переходів, зрештою. Чи стають вони вже доступнішими? Щось вноситься, не вноситься? Ви відчули на собі, так, що стало пересування простішим? Про це вже ми складаємо цілі анекдоти, тому що інколи, так як було раніше, було зручніше, ніж тепер. Тобто я не розумію цього. Так. З чим це пов'язано? На жаль, таке відчуття, що люди не мають просто елементарних понять про безбар'єрність, про безперешкодний доступ. Про інклюзивність. Так, і про інклюзивність. Таке відчуття, що роблять люди необізнані, не проінструктовані. Хто то приймає вже якби як в експлуатацію. Так, мають бути якісь органи, які то приймають. Ну, це просто іноді абсурд. Ну, в тому мікрорайоні, де ось ми з Тетяною проживаємо, то ми бачимо, що дитячий садок, який найближчий, він архітектурно недоступний. А от уже середня школа, яка була побудована, вона вже архітектурно доступна. Ми маємо почтове відділення, яке архітектурно доступне. Ми маємо сімейну амбулаторію, декілька магазинів, аптек. Тобто потроху ситуація змінюється на краще. Але в той же час маємо і негативні приклади, коли, як от Тетяна сказала, ресурси вкладаються. От найближча наша з нею аптека – спочатку було 2 швелери на сходах, потім ці швелери замінилися на таку споруду, яка становить небезпеку для користувачів. Знову ж там обладнали ненормативним поручнем, ну і вліпили ту ж саму кнопку виклика, і власник вважає, що він щось зробив. Місію виконав, да. Але я хотіла би доповнити. Розумієте, що найважливіше в архітектурній доступності і в безбар'єрному просторі – це послідовність і неперервність. От, наприклад, наша «Укрпошта» обладнала вхід до свого приміщення нормальним пантосом, ну, відносно нормальним. Але перед тим пантосом є сходинка на бордюр, на тротуар пішохідний. Тепер вони його вже прибрали. Але в інших місцях, по дорозі до пошти, я стикаюся з купою інших перешкод. І дивіться, безбар'єрний простір має починатися від твого власного помешкання і до кінцевої точки, куди ти прямуєш. І якщо я на своєму шляху зустріну хоч один бордюр, зависокий, який я не можу подолати, то виходить, що все, що було зроблено до цього, після цього, воно втрачає сенс, тому що я все одно не можу дістатися до пункту призначення. Пані Тетяна, скажіть, будь ласка, а наскільки оточуючі люди готові допомогти без зайвих прохань? Хочу зазначити, що наші люди, вони дуже добросердні, вони чуйні і вони завжди готові прийти на допомогу. Більшість навіть самі її пропонують і готові вислухати інструкції, як краще то зробити, і допомагають завжди. Якби не люди наші, я не знаю, як би ми виживали. Чесно, тільки завдяки їм ми можемо долати всі перешкоди. Це справді я щоденно їжджу на роботу київським метрополітеном, і от на станції метро Льва Толстого, де перехід
на палац спорту, є служба супроводу метрополітену, але завжди залучаємо пасажирів і хотілося б їм подякувати за те, що вони не відмовляють і допомагають, фізичну допомогу надають. Це дуже важливо. Скажіть, будь ласка, зрештою, пораду дайте людям з особливими потребами, куди звертатися. Бо, як на мене, якщо це буде більш масштабніше, можливо, воно якось почне діяти, знаєте, тому що не всі знають, певно, про свої права навіть. Так, від нас багато що залежить. Розумієте, якщо ми не будемо звертатися, особливо в письмовій формі, у вигляді листів, от чому я дуже поважаю Івана Миколайовича Марусевича, це Асоціація спинальників України, тому що вони допомагають от таким от окремим особам з інвалідністю зорганізуватися, об'єднатися і використовуючи ресурси громадської організації, у нас є і юрист, яка консультує і надає інформацію про наші права, і як це зробити грамотно і правильно, навіть подати позов до суду у разі необхідності. Ми маємо створювати прецеденти, ми маємо якби спонукати владу задуматися над тим, що і як вони роблять. І вони мають відповідати врешті, якщо вони не виконують законодавство і не виконують ті функції, які на них покладено. Ми, як споживачі, як ті, хто, якби ми є клієнтами, ми споживачами є соціальних послуг. І якщо держава витрачає величезні кошти на те, щоб ці послуги нам надати, тільки ми можемо контролювати якість цих послуг, і ми можемо подавати, якби, зауваження, прохання, пропозиції, скарги, якщо виконується неналежним чином. Зрештою, є приклади? Звичайно. Звичайно. У нас є приклад, у нас є дівчинка, яка пересувається електровізком. Я хочу вам сказати, що у нас є різної тяжкості і ступеня ураження опорно-рухового апарату. Якщо ми з Олегом більш активні, ми маємо активні візки і можемо ці сходи, перешкоди ще якось долати, то наші друзі, товариші, які пересуваються великими і важкими електровізками, їм найскладніше. Тому що для того, щоб допомогти такій людині, треба 4 особи. Розумієте, щоб, наприклад, підняти навіть в той низькополий тролейбус чи кудись. І от у нас Анічка звернулася до нашої асоціації інвалідів-спинальників і написали листи на всіх рівнях і в транспортну компанію, і до всіх директорів, і впустили низькополий автобус маршрутом, де вона проживає, і тепер вона може ним користуватися і безперешкодно діставатися міста і усіх закладів. Наскільки важкий візок, от ви кажете, що 4 людини має піднімати? Електровізки є... І до 100 кілограм може більше 100 кілограм. В залежності від тих акумуляторів, які там застосовуються, так, і від марки цього візка. Це дійсно дуже складно. Пані Тетяна, скажіть, будь ласка, зрештою, ми говорили про соціальну адаптацію людей. Так. Чи багато до вас звертається людей з особливими потребами, які не готові загалом інтегруватися в суспільство, тому що в них є вже певні якісь моральні травми, скажімо. Ну, загалом к нам звертаються, про наш центр знають, ми даємо інформацію на ранніх стадіях, коли людина отримує, так скажемо, документи в медико-соціальній експертизі. У нас там є наші реквізити, і ми просимо, беремо саме списки, прозвонюємо людей і пропонуємо наші послуги. Тобто ми намагаємося якомога раніше включати людей, включати в соціальне це життя, допомагати. Ми активно сприяємо цій соціалізації, психологи проводять роботу. Ми проводимо культурно дуже масові такі заходи. Ми вводимо людей до музеїв, театрів. Національний цирк надає нам інколи теж таку змогу надати якісь білети для того, щоб люди сходили і отримали задоволення. До речі, і зоопарк, тобто всі наші київські місця культурного відпочинку сприяють тому, щоб безкоштовно ми могли наших реабілітантів зводити для того, щоб вони отримали... А розкажіть, будь ласка, от про це саме доїзду до тих чи інших міст, це добре, якщо є знайомі, рідні, близькі, які можуть допомогти? Так, у нас є люди, які добираються самостійно, а є люди, які замовляють соціальний транспорт і добираються і на візочках до нашого центру такі люди є. І люди, які слабозорі і незрячі, теж є. У нас є такий курс теж соціальний, орієнтування у просторі, освоєння крапкового за системою Брайля, освоєння
курси такі соціочитання за системою Брайля. Тобто ми сприяємо тому, щоб люди якомога більше зверталися до нашого центру та отримували якісні послуги. А як щодо соціального транспорту? З яких причин можна собі дозволити викликати соціальний транспорт? Ну, я, на жаль, не можу... Давайте я прокоментую. В місті Києві в одному із територіальних центрів існує таке відділення соціального транспорту. Це мікроавтобуси з підйомними пристроями. Їх можуть замовити особи з ураженням опорно-рухового апарату. Заздалегідь за 2 дні є в інтернеті номер телефону. Цей транспорт він возить тільки до місць лікування. Ага. Розваги не входять. Да, тому, до центра на курси на наші приїжджали. Навчання, на навчання, так. Медичне обслуговування. Тому... Чи легко замовити такий транспорт, чи є там певні черги? Складності, черги. Є складності, тому що недостатньо такого транспорту. Тому ми орієнтуємо більш на користування громадським транспортом. І в цьому плані дуже активно нам допомагає Київський метрополітен, де існує відповідна служба супроводу, яку можна замовити там за 40 хвилин, за годину. І хлопці будуть чекати навіть біля входу до підземного пішохідного переходу, який не входить у відання метрополітену, але за нашою домовленістю така послуга є. І вони допомагають на сходинках входу до підземного пішохідного переходу, бо станції метрополітену із 52 станцій тільки 16 доступні для осіб на кріслах колісних. Зараз проводиться друга черга ремонтних робіт станції метро Святошин, яка буде так само, сподіваємося, до кінця року повністю доступна. Ну і хотілося б звернутися до наших телеглядачів-автолюбителів, не паркувати свої транспортні засоби у зонах зупинок громадського транспорту, оскільки це заважає водіям правильно припаркуватись до бордюрного каменю зупинки і маломобільним пасажирам здійснити той висадку і посадку. Крок посадку і висадку до низькопідлогових транспортних засобів, яких вже більше 90% у місті Києві. Пане Олеже, ще запитання з приводу метрополітену. Який це номер телефону? Можливо, ви його пам'ятаєте? На пам'ять я його не пам'ятаю, але він є на сайті Київського метрополітену. Там є спеціальна сторіночка маломобільним пасажирам. І там є цей, він в загальному... Тобто ви зателефонуєте за годину, приїхали, вас допомогли спуститися, так? І потім наступні станції... Супроводили до станції прибуття. В чому перевага цієї послуги? В тому, що пасажир, який замовив заздалегідь, він не втрачає час на станціях пересадочних, на заході і виході до вагону і на піднятті до поверхні, бо... Як це процес в годинний пік відбувається? Відбувається активно, тому що є служба супроводу із працівників воєнізованої охорони. Це працівники фізично підготовлені, вони володіють навиками супроводу. Є інструкція, за якою вони діють. Ну, сподіватимемось, що Київрада прийме і правила нові користування метрополітеном, куди ця інструкція війде вже більш таким в цей документ. Ну, але на сьогоднішній день ця робота здійснюється активно. Шановні гості, скажіть, будь ласка, зрештою, ще трішечки детальніше про кнопку виклика. В чому там проблема? Недоступність в плані, до неї складно дотягтись? У Фейсбуці був такий жарт, що кнопка виклику персоналу має таке ж ставлення, як секс по телефону до реальних стосунків. Чому? Тому що, як правило, ці кнопки не працюють. Як правило, вони зламані. І не підготовлений персонал, який повинен виходити. Ну і заочно, коли людина не має змоги подивитися, якщо це аптека, наприклад, чи ті це ліки потрібні, чи їй пропонують найдорожчі ліки із повного переліку цього. Тому це не є елементом розумного пристосування. Елементом розумного пристосування є, наприклад, підйомний пристрій, коли немає технічної можливості обладнати нормативним пандусом, встановлюється підйомний пристрій.
такі приклади. Але ж, знову ж таки, техніка, яка... Техніка, універсальний дизайн передбачає, що людина самостійно повинна користуватися, не застосовуючи допомогу інших осіб. А якщо це вже стара будівля і там немає просторових таких можливостей, ну, як варіант, використовуються допоміжні пристрої. Пані Тетяно, до вас таке запитання. Зрештою, пані Тетяна говорила про те, що соціалізація відбувається завдяки якомусь мистецькому, духовному наповненню, відвідування заходів. Зрештою, столиці, культурні місця такі самі в такому ж стані в плані інклюзивності, як і громадські інші місця, і ці ж все ж таки аптеки, там, да, і офіси. Там складніша ситуація. Розкажіть про це. Це, як правило, дуже давно вже побудовані самі будівлі, вони, багато з них є пам'ятками архітектури, і там навіть не можна до них нічого вже добудовувати чи переобладнувати. Знаходять вихід, я просто подорожую багато і буваю в інших країнах, і дуже люблю відвідувати і музеї, і виставки, і в тому числі ми буваємо на концертах різних музичних гуртів і так далі. Є люди, які знаходять компроміс. Наприклад, у Петербурзі Ермітаж, вони не мають права перебудовувати приміщення, яке вони мають. Але вони, знаєте, є така панцирна сходи такі, які розкладаються, металеві, трансформер. І закупили таку штуку, і тепер, якщо є люди на візках, вони користуються таким. Чому би в Києві, наприклад, ті церкви, які не можуть вже зробити до себе пантуси, і культурні заклади, які не мають можливості переобладнати, можна мати такі мобільні пантуси. Це все є. Просто люди, які хочуть, які мають мотивацію, бажання, вони знаходять вихід із ситуації. Пані Тетяна, так, а такі пандуси, це ви бачили за кордоном, чи зрештою вони Росії, є в Росії, наприклад, я відвідувала Ермітаж завдяки такому пандусу. Ага. У місті Києві, наприклад, можна назвати доступні заклади культури. Це музей міста Києва в районі метро Театральна. Це палац спорту, це палац культури Україна. Тобто, є елементи вже доступності. Позитивний цих, приклад, да, є. А Леопард Халаце на своїй сторінці в Фейсбуці ще того року говорив про нові державні будівельні норми, які зобов'яжуть кафе, ресторани, різноманітні публічні місця, власне, обладнати інклюзивністю. Ви вже відчули на собі покращення? Трохи є. Є позитивні приклади, але ми повинні доносити цю інформацію не з точки зору зобов'язання, а з точки зору, що це збільшення клієнтської бази і збільшення доходу власників цих об'єктів. Тобто, якщо вони здійснюють ці заходи, вони в результаті отримують прибуток від цієї діяльності. І ще краще все-таки їх хвалити, теж, ніж критикувати. І ті добрі приклади, які є, популяризувати, і щоб у інших виникло бажання робити краще. Оскільки ця проблема стосується не тільки і не стільки осіб з інвалідністю, оскільки є таке поняття маломобільні групи населення, до цього поняття входить кожна людина в різний період свого життя. Від вагітних жінок до малолітніх дітей на візках і до і осіб похилого, да, віку. Похилого віку. Таке запитання. От, пані Тетяно, ви кажете про те, що подорожуєте. Зрештою, для цього варто і, ну, зараз, якщо ми говоримо про Європу, да, це безвіз, але все ж таки є певні з іншими країнами візи потрібні, да, наприклад, чи у людей на візках є якісь проблеми, зрештою, з перельотами, з цим усім, що потрапляють люди без таких проблем, чи є якісь тут проблеми, ні, нюанси? Абсолютно ні. Ні. А з перельотами? Немає проблем. Там все продумано і відкатано, і все проходить нормально. Ми не відчуваємо дискомфорту і дискримінації під час подорожі. Навпаки, все зручно, доступно. Є вимоги Міжнародної асоціації авіаперевізників, і ми в складі Національної асамблеї до підготовки Євро-2012 проводили такі навчання служб супроводу працівників аеропортів Борисполя, Жулян і міст приймаючих Євро-2012. Тобто Україна в цьому плані нічим не відрізняється. Були закуплені за кошти державного бюджету амбуліфти, які дозволяють піднімати людину на рівень борту літака. Є так звані салонні візки, є підготовлена служба супроводу. Тобто тут ми в міжнародному плані на рівні. Зрештою, той досвід,
тієї ж інклюзивності, які побачені за кордоном, ви привозите сюди, так, і якщо ви ним ділитесь, то чи йдуть вам на зустріч та ж міська влада, яка намагається, ось програма, зрештою, «Збереження Київ», чи використовують ваш досвід і ваші поради, і чи даєте ви їх? Ну, звичайно, використовують. Як приклад, можна назвати, нещодавно, в цьому році, було завершено ремонтні роботи інклюзивного простору першого поверху Київської міської державної адміністрації. Там є доступні санвузли, там є доступ фізичний, там є інформаційні показчики. Тобто Київська адміністрація почала з себе і показала приклад. Те ж саме стосується і нових адміністрацій. От наша Голосіївська адміністрація, органи соцзахисту, пенсійного фонду, ну, наша поліклініка. Тобто є такі приклади. Скажіть, будь ласка, на меті до адаптації, до нормального життя на роботі, в особистих стосунках, що найскладніше, зрештою, людина проходить, це фізичні моменти чи психологічні, власне, от переступити? Все взаємопов'язано, так, важко так сказати, залежить від індивідуальних особливостей кожної людини. Ви, наприклад, стикаєтеся з... Я так розумію, що на перших етапах це найскладніше, певно, що і психологічно, можливо... Поясніть, будь ласка. Розумієте, як би я сказала, у людей дуже різна здатність адаптуватися. І у кожного свій час потрібен для цього, для того, щоб увійти в нормальне русло життя. Зрозуміло, що все з ніг на голову, і в момент, коли ти ламаєш хребет, чи з тобою відбувається тяжке захворювання, то кажеться, що весь світ перевернувся, але одні з тим справляються легше і швидше, інші потребують іноді навіть сторонньої допомоги і допомоги спеціалістів. Тут треба правильно, якби, всі ті дані, які ти маєш, проаналізувати і зробити правильні висновки, як тобі діяти далі. І от це залежить уже від багатьох чинників і факторів. Ну, чи існує якась така універсальна порада, можливо, для рідних і близьких, які можуть так, допомагати людям? Не здаватися, але принаймні... І радіти життю. Це важливо, дійсно. Порада. А скільки часу можна дати людині з особливими потребами на адаптацію, в плані того, щоб вона почала робити перші кроки, щоб вона зверталася до соціальних служб. Зрештою, до центру, так. Стільки їй потрібно, саме цій людині. Але чи не буде запізно потім, коли вона втратить взагалі бажання діяти? Вона має бути сама до цього готова. Розумієте, якщо діяти ззовні і мотивувати ззовні, нічого не вийде. Народжується життя, коли яйце прокльовується зсередини. Якщо ви будете робити то зверху, ви його розіб'єте. Вона має бути готовою морально, і до тих змін, які будуть відбуватися, я рахую, що має бути внутрішня мотивація. В наших силах змотивувати так, щоб вона захотіла жити далі і мала таке бажання. І тоді вона буде робити крок за кроком все, що для того потрібно. І, звичайно, спілкування з тими особами, які вже цей шлях пройшли, їхні поради. Це дуже позитивний приклад. Так. Пане Олеже, ви займаєтеся безпосередньо реабілітацією і фізичною, і психологічною? Безпосередньо я займаюсь порадами цим особам, в тому числі тим, хто постраждав під час російсько-української війни. В нас були такі табори на базі Західного реабілітаційного центру для ветеранів АТО різних нозологій, які фінансувало Трастовий фонд НАТО. Тому ми, приклад, приводимо і цих осіб, які на фронті постраждали, є й цивільні постраждалі від вибухонебезпечних предметів. Тому, знаєте, є така приказка, якби погано нам не було, не може бути, щоб не було ще гірше. Тому, як Тетяна сказала, треба радіти тому, що є, і намагатись покращити той стан, в якому людина перебуває. А світовий досвід для цього вже є. Скажіть, будь ласка, зрештою, проєкт активної реабілітації «Повернення до життя», це про нього ви щойно так, розказували? Так, він зараз триває, це для ветеранів АТО. Так, розкажіть, будь ласка, як можна звернутися, яку допомогу можна отримувати? Ну, найперше, можна зайти на сайт Національної асамблеї людей з інвалідністю, там є відповідні телефони, зателефонувати до нашого офісу, який знаходиться в місті Києві на вулиці Рейтерська, 8/5А, кімната 107 і 110. І там уже безпосередньо розкажуть, що потрібно. Є можливість брати участь у цих таборах навіть членами родини,
Там є певні критерії, якщо це дуже важкий постраждалий боєць. Раз уже зачепили цю тему, пані Тетяно, до вашого центру багато звертається ветеранів АТО, молодих хлопців, власне, з... Ні, не багато звертається. Врешті-решт, ми саме ж, як вже я сказала, ми саме звертаємося до МСЕК, медико-соціальної експертизи, беремо списки і прозвонюємо тих людей, але, на жаль, таких людей у нас дуже мало. 2 чи 3 випадки були. Ви запрошуєте, так, звичайно, можна звертатися до вас? Так, ну, для цього потрібно, щоб була вже встановлена інвалідність і були відповідні документи. До речі, а сам цей процес документації, наскільки він ускладнений? Я, до речі, пане Леже, у вас десь, здається, знаходила таку інформацію, коли дівчину не могли прийняти на роботу в силу того, що, ну, певну документацію вона не могла зібрати. Наскільки цей процес складний? Дивіться, стосовно попередньої нашої розмови про ветеранів АТО, якщо це були призвані особи офіційно, вже зараз налажено автоматично, якщо є поранення, контузія, то призначається автоматично, є постанови Кабінету міністрів, на підставі яких навіть на групу вище їм встановлюється статус особи з інвалідністю. Якщо це наші добровольці, там ще є нюанси, але так само їм встановлюють ці групи інвалідності. Якщо ж мова йде про працевлаштування, то тут потрібна індивідуальна програма реабілітації. Тут медико-соціальна експертиза повинна встановити, що особа може працювати або в умовах звичайного робочого місця, або в умовах спеціально створеного робочого місця. Ну, деколи ще пишуть застарілі такі рекомендації, як робота на дому, хоча вона вже в нашому законодавстві не існує, оскільки є місце перебування, місце проживання, місце реєстрації, місце утримання і місце знаходження. Тому тут наше законодавство вже пішло вперед. І ну, нас чекає, як кажуть фахівці, до кінця року взагалі зміна концептуального підходу в визначенні статусу такого інвалідності, оскільки Україна переходить від міжнародного класифікатора хвороб до міжнародного класифікатора функціонування. І там зовсім інші критерії для встановлення інвалідності. Більш спрощений механізм? Чи... Не можна назвати його більш спрощеним, оскільки йде перехід від медичної концепції визнання цього статусу до соціально-правової. І це більш наближує нас до того, що є в міжнародній практиці. Скажіть, будь ласка, зрештою, можливо, пораду людям дати оце на шляху збирання цих всіх довідок, як собі полегшити життя? Оптимальний шлях. Оптимальний шлях – це, знову ж таки, звернутися спочатку за консультацією до фахівця, який порадить, що коли ви перебуваєте в поліклініці, не одного лікаря ви повинні огляд пройти, а декількох лікарів. І, ну, зменшити у часі цей проміжок. От саме для цього ми і збираємося і в групи, і в організації, щоб ділитися позитивним досвідом. І, наприклад, якщо кожен буде цей шлях іти окремо і наступати на ті самі граблі, а вже хтось зовсім недавно цей шлях пройшов, то ми завжди порадимо, як це зробити оптимальніше. Ви можете озвучити зараз наймасштабніші, скажімо так, групи, куди можуть звертатися люди? Так, це наші організації, які ми представляємо. Асоціація інвалідів-спинальників України, яку очолює Іван Миколаївич Марусевич. Національна асамблея людей з інвалідністю, група активної реабілітації стосовно тих, хто користується кріслом колісним. Ну і профільні організації, Українське товариство глухих, Українське товариство незрячих. Це ті організації, які займаються якраз тими напрямками. Вони є і наймасштабнішими, і найдієвішими. Це ті організації, які кожного дня роблять свою роботу. А чи існують якісь форуми спілкування? Звичайно. Так. У Фейсбуці будь-який, в інтернеті. Соціальні мережі не лише для того, щоб картинки переглядати. Раптом що? Це важливо. Скажіть, будь ласка, зрештою, про безбар'єрний Київ трішечки зачепили цю тему. Про грошову допомогу від держави, наскільки вона суттєва і загалом не працююча людина. Ви знаєте, ми повинні зараз розглядати так зване поняття, яке існує в Європі, це безумовний базовий дохід.
Це те, що в нас називається прожитковий мінімум чи споживчий кошик. Звичайно, його недостатньо. Але ж і у всьому світі він носить, звичайно, стимулюючий характер. Не може бути так, щоб людина була повністю забезпечена і ні за що не турбувалася. Тут треба вибрати правильний вектор. Звичайно. Має стимулювати до того, щоб люди самостійно хотіли отримати професію, працювати, гарно заробляти і самі себе утримувати. Це навіть питання власного достоїнства. Ну, якщо ми говоримо про освіту, то варто здобувати, намагатися вищу, звичайно. Звичайно. Чим вища освіта? Я читав просто перелік, ну не перелік це був, а ось загальна характеристика, яку роботу найчастіше пропонують для людей з інвалідністю звичайні працедавці. І там, ну, якби низька заробітна плата, важкі умови і решта речей. Ну, дивіться, зараз у всьому світі є така тенденція до фрілансу. Якщо людина має відповідний фах, має знання декількох мов, в неї немає проблеми з працевлаштуванням. І чим нижча кваліфікація, тим така проблема виникає. Тому за допомогою центрів зайнятості, за допомогою якихось онлайн-курсів потрібно постійно підвищувати свою кваліфікацію. І таким чином спілкуватися в оточенні фахівців, і таким чином налагоджувати комунікацію, і проблем з роботою немає. Пане Олеже, от ми знаємо точно, що ви годувальник у вашій родині. Скажімо так, на шляху до там побудови своєї кар'єри ви відчували якісь утиску в зв'язку з вашою інвалідністю? Ну, я розглядав це не так, як утиск, як ті бар'єри і перешкоди, які потрібно подолати. Перш за все, це такий шлях. Це доступне крісло колісне, саме те, яке підходить для людини. Це доступне помешкання, яке потрібно самостійно переобладнувати. Це навики ефективного спілкування. Це фаховий рівень спеціаліста. І це той досвід роботи, якщо людина працює навіть на нижче оплачуваній роботі, вона здобуває позитивний досвід. І таким чином можна крок за кроком по щаблі кар'єрного зростання просунутись до достойного рівня. Пані Тетяна, а у вас як було? Розумієте, я вважаю, що ми не повинні якби погоджуватися на те, що нам пропонують роботодавці. Ми маємо вибрати свою справу, те, що я хочу робити, що я можу робити дуже добре. І тоді, як фахівець, я можу претендувати на будь-яку роботу, яку я захочу. Лиш би було моє бажання, і я робила до того реальні кроки. От я вважаю так. Пані Тетяна, а у вас чи багато позитивних прикладів того, що після закінчення курсів, після проходження певної реабілітації люди отримували роботу? Так, звичайно. І наші працівники саме проводять і тренінги такі мотиваційні, які заохочують людей для того, щоб вони справді стремилися досягати більшого. У нас, до речі, в центрі викладає курс англійської мови для початківців та середнього рівня дівчинка, яка теж має інвалідність. Тобто можна вивчити англійську мову так, безкоштовно? Так, безкоштовно. Абсолютно всі курси і всі послуги, які надає наш центр, вони абсолютно безкоштовні. І в нас працюють люди, які мають інвалідність. І ті люди, які приходять до нас на реабілітацію, є теж приклади, які працевлаштовувалися, а також вони мають активну соціальну позицію. У нас є курси, ми проводимо з арт-терапії, петриківський розпис у нас є, бісероплетіння. І ось вже напередодні Дня міста Києва ми проводимо наш центр виставку творчих робіт наших реабілітантів. З 24 по 26 буде в Київському міському палаці ветеранів в цьому році. І на цих виставках люди, які приходять до нас і займаються творчістю, вони будуть виставляти свої роботи. І вони самі створюють вже свої виставки. Тобто це як йде і реабілітація, і адаптація, і це вже навіть можна... Перші так, кроки до бізнесу, так, власне. Так, для бізнесу, так. Вони і пропонують ці роботи вже в аукціонах, приймають участь, тобто можуть ці роботи навіть продавати. Зрештою, оця проблема соціалізації, вона від кого? Хто має бути більш відкритим? Суспільство все ж таки, чи людина відкриватися? Я думаю, все того, з нас що... починається. Звичайно. Все починається з нас. Починається від того посилу, який людина посилає до суспільства. Якщо цей посил позитивний,
то обов'язково знайдуться люди, які сприймуть цей посил. Завжди люди охоче надають фізичну допомогу, якщо бачать, що це не зловживання, яке так само ми бачимо з боку цієї тематики осіб з інвалідністю, коли шахраї експлуатують, коли я їду в метро, жебракують на цій темі. Ну, деякі політики, ми знаємо, так само експлуатують цю тему. Тому в суспільстві ця тема розглядається з різних боків. З точки зору адаптації осіб з інвалідністю, працевлаштування, з точки зору інклюзивного навчання, зараз дуже багато шкіл утворили інклюзивні класи. Ну і, звичайно, є і шахраї, які експлуатують цю тему. Дякуємо вам. Ну, я роблю такий висновок, що кожен має не чекати там якоїсь мани небесної, не чекати, що хтось винен йому щось, а, власне, рухатися вперед. Ну, і, звичайно, до всіх людей звертаються. Будьте чуйними, уважними до тих людей, які вас оточують. І ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час завітати до нашої студії. Дякуємо за запрошення. Дякуємо. Сьогодні гостями нашої студії були експерт Національної асамблеї людей з інвалідністю України, член громадської ради Мінрегіону України Олег Полозюк, представник Київського осередку Всеукраїнської асоціації інвалідів-спинальників України Тетяна Ковальчук та заступник директора Київського міського центру соціальної, професійної та трудової реабілітації осіб з інвалідністю Тетяна Гайгель. Дякуємо ще раз. Дякую. Друзі, у нас на черзі коротенька рекламна пауза, а потім ми повертаємося, бо ранок мегаполісі ще триває. Вітаємо вас, наші шановні телеглядачі. Ранок в мегаполісі триває, а тим часом в Каннах стартував 72-й кінофестиваль. Червона доріжка на набережній Круазет традиційно зібрала гучні імена кіносвіту і прекрасні сукні. Відкрив подію конкурсний новий фільм культового американського режисера Джима Джармуша «Мертві не вмирають». Червоною доріжкою під час відкриття пройшли актори, члени журі та гості фестивалю, серед яких і кілька супермоделей. До головної конкурсної програми в цьому році потрапив 21 фільм. Журі очолює культовий мексиканський кінорежисер Олександро Гонсалес Іньярріту. Переможців оголосять в суботу 25 травня. У цьому році змагатися за золоту пальмову гілку буде Джим Дармуш, Квентін Тарантіно, Петро Альмодовар, Ксав'є Долан, брати Дарден. Україна в цьому році не потрапила в основну програму, але два фільми все ж таки будуть представлені. І зараз ми маємо нагоду на прямому зв'язку поговорити з Лазурного берега, з Канн, з головою Держкіно Пилипом Іллєнко. Він з нами на зв'язку телефоном. Алло. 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 Доброго, доброго ранку. Доброго ранку. Пане Пилипе, ну скажіть, будь ласка, як пройшло відкриття? Що вас вразило особисто найбільше? По-перше, я хотів би вас поправити. Україна потрапила в головний конкурс якраз з короткометражним фільмом «Анна». І, зрештою, до основної програми. Так, це учасник головного конкурсу. І також фільм «Додому» Нарімана Алієва бере участь в офіційній програмі, яка називається «Особливий погляд». Це друга за значимістю програма Каннського фестивалю. Нагадаю, що, наприклад, минулого року в ній брав участь Сергій Лозниця з фільмом «Донбас» і отримав там приз за кращу режисуру. Це також надзвичайно престижна програма. Це просто уточнення необхідне. Скажіть, будь ласка, ну зрештою, тоді, якщо вже зачепили, одразу почали говорити саме з українських фільмів «Додому», які шанси, власне, на перемогу, як ви вважаєте? Які там дивіться, конкуренти у нас? Чомусь всі вважають, що в кінофестивалі це щось на кшталт там забігів на швидкість, обов'язково треба перемогти. Призи – це завжди суб'єктивно на фестивалях. Надзвичайно важлива сама участь. Саме в Каннах – це найголовніший фестиваль планети. І це найголовніші програми Каннського фестивалю. Тому вже потрапляння сюди – це, ну, якщо вже повертатися до аналогії спорту, це якби це одно, що для футболіста вийти на поле в фінальному матчі чемпіонату світу з футболу. Пане Пилипе, а тоді розкажіть, як проходив відбір? Хто був в суддівській колегії і, власне, як уже буде проходити фінал? Ну, відбір
Відбирає Каннський фестиваль. Обирає фільми Каннський фестиваль. Ніхто інший не впливає на ці рішення і на цей відбір. Як вони роблять цей відбір? Вони не афішують. Вони мають експертів, мають якихось радників, відбірників, які цілий рік віддивляються фільми і зрештою формують програму. Це закритий процес. Дізнатися сам механізм, зрештою, чи ви подаєте заявки на ті чи інші фільми? Чи, зрештою... Заявки подають продюсери фільмів, але сам... Іноді запрошує фестиваль сам, таке теж трапляється, але це прерогатива фестивалю, тобто жодна країна, навіть Франція сама, не має вплив на рішення фестивалю, які фільми обирати, до якої програми. А чи багато було українських охочих режисерів, продюсерів представляти свої стрічки на Каннському фестивалі? Ну, звичайно, подавало заявки і спілкувалися з фестивалем, ну, не тільки фільми ці два, але і інші. Але знов-таки це залежить ще від того, чи фільм готовий, власне, в необхідний час, тобто саме до кінця березня, бо Каннський фестиваль, звичайно, що вимагає продемонструвати їм готовий фільм не пізніше, десь за місяць до початку фестивалю, щоб вони були впевнені, що не зірветься показ з якихось технічних причин. Зрештою, а коли відбудеться прем'єра фільму «Додому» і про що ця стрічка? 26 років молодий кримсько-татарський режисер. Про що він покаже на кінофестивалі в Каннах? Фільм покажуть тут вперше 22 травня. Це вже завершальна частина фестивалю, і фільм надзвичайно актуальний за своїм меседжем. По-перше, це, мабуть, перший такий значний фільм кримсько-татарською мовою. По-друге, він розповідає про... І взагалі Каннський фестиваль відомий тим, що він намагається обрати фільми не тільки високої мистецької якості, але й підібрати їх так, щоб вони мали якісь актуальні суспільно-політичні меседжі. І саме це можна сказати про фільм Нарімана Алієва. Фільм, події фільму відбуваються на тлі історії, пов'язаної з анексією Крима. Це історія особиста, але всі гострополітичні події, які відбуваються в нашій країні, це і анексія Крима, це і на Сході, вони впливають на долю героїв стрічки. І я не хочу розповідати, так мовити, спойлери. Я думаю, що наша аудиторія зможе переконатися. А коли в Україні буде прем'єра? Я думаю, що прем'єра українська буде вже цього року, тому що, очевидно, фільм буде претендувати на висунення від України на здобуття премії «Оскар» за кращий фільм іноземною мовою. І для того, щоб це сталося, він має бути в прокаті не пізніше, ніж у вересні. Тому я думаю, що вже скоро ми зможемо побачити. Я ще поки не готовий казати дату прем'єри. Пане Пилипе, а тоді ще про короткометражний фільм «Анна», ізраїльська режисерка, продукція з Україною. Власне, тематика також, як на мене, досить така проблематика сьогодення. Розкажіть трішечки про нього. І, власне, ну, я, на жаль, ще не встиг подивитися фільм «Анна». Фільм Нарімана Алієва я подивився ще в Києві. Ну, наскільки я знаю, фільм «Анна» теж якраз розповідає тлом по сюжету цього фільму. Є в тому числі є війна на сході України і місце дії – це саме південний схід України. І, власне кажучи, так само важливо, що фактично це українська стрічка, там не Україна, стільки режисер. Все інше, там українські зйомки були в Україні, і вся творча команда, крім режисера, українці, і це український продакшн, і актори українці. Тобто це теж можна вважати повноцінною участю України в Каннах. Ну, таке запитання. Зрештою, хто ж буде жюрі, колегія жюрі Каннського фестивалю, хто до неї війшов і з яким
принципом, якщо це відомо, вони будуть обирати в тій чи іншій номінації кращу кінострічку? Ну, головне журі головного конкурсу, в принципі, ви вже сказали, його очолює Алехандро Іньярріту, це надзвичайно відомий режисер. І там ще входять чимало інших, в тому числі, наприклад, польський режисер Павел Павліковський. Тобто воно надзвичайно авторитетне. Рішення журі на будь-якому фестивалі, воно завжди є суб'єктивним, тобто немає якихось об'єктивних критеріїв в мистецтві, як вимірювати, хто кращий, який фільм обрати. Тому це завжди буде у них там очевидно і гострі дискусії. Звичайно, авторитет голови журі, він, як правило, допомагає ухвалювати рішення, тому що він має таку роль диригента в цьому процесі. Ну, я хотів би сказати, що журі кілька є на фестивалі. Є журі головної програми, окремо є журі в програмі «Особливий погляд», окремо є журі, яке розглядає фільми-дебюти, окремо працює журі премії кінокритиків, ну і ще кілька там в інших програмах офіційних також є своє журі. Тобто це Каннський фестиваль, це дуже велика така структура, тут є кілька значимих програм, і вони мають кожна свої особливості, свій принцип відбору фільмів. І, наприклад, програма «Особливий погляд», в яку потрапив фільм Нарімана Алієва, вони намагаються, скажімо так, обирати фільми, які мають певну таку, несуть якісь, в тому числі, експерименти в мистецтві, є певним чином експериментальними. А в чому там експериментальність? Окрім того, я знаю, що головну роль дитини зіграв актор, ну, власне, не актор, а звичайна дитина. Ну, це не дитина, він дорослий, це просто це історія батька і сина, але дорослого сина. Вже, зіграв сина, але... не професійний актор, правильно? Так, да. Ну в цьому якраз експериментальності небагато, тому що це доволі поширена практика, коли непрофесійні актори грають ролі. Mm-hmm. От. Але насправді актор, який зіграв цю роль, він вже мав досвід в кіно, він грав в попередніх фільмах Нарімана Алієва. Ну, я хочу сказати, що за своєю кіномовою фільм Нарімана дуже сучасний, це дуже актуальне художнє висловлювання. Ну, він... Пане Пилипе, так, хочеться ж розпитати вас і про, як ви кажете, Каннський фестиваль – це великий механізм. Зрештою, Україна в ньому представлена національним павільйоном. Розкажіть, будь ласка, нам про нього, що, яка його задача, функція, хто завітає, чи вже були у вас ланч? Розкажіть нам про це. Знаємо, що він художньо оформлений у стилі робіт Марії Примаченко. Розкажіть про це нам, будь ласка. Ну, український павільйон, він функціонує на кіноринку. Це також важлива частина Каннського фестивалю. Це найбільший кіноринок в світі. І український павільйон тут вже традиційно знаходиться. Це фактично таке кінематографічне посольство України в світовій кіноіндустрії. Крім самого павільйону, де відбуваються зустрічі, де поширюється інформація про Україну і про українську кіноіндустрію, про фільми, які є в програмі, також ми проводимо кілька важливих заходів. Зокрема, вчора відбувся за підтримки, в тому числі, посольства України у Франції, український прийом на Каннському фестивалі. Відбувся, зрештою. Ви були там в вишиванках, так, наскільки нам відомо? Ну, не всі, але були, так, оскільки вчора був день вишиванки, то ми також, багато хто з українців, які зараз тут присутні, вдягнув відповідний дрес-код. І це, до речі, привертало дуже велику увагу. Там навіть всі робили селфі з тими, хто одягнутий вишиванки. Це викликає захоплення у місцевої публіки. От. І сьогодні у нас також буде важлива подія. Це бізнес-ланч Meet Ukrainian Producers, тобто познайомтеся з українськими продюсерами.
Це буквально за кілька годин він розпочнеться. Це вже більше така суто ділове спілкування. Там запрошені як українські продюсери, так і вже 60 представників світової кіноіндустрії офіційно підтвердили свою участь. Що ми сподіваємося на дуже прагматичну і конструктивну розмову. Ми представимо там кілька кінопроєктів, які знаходяться на завершальних стадіях виробництва, які потребують ще додаткових зусиль. В зв'язку з цим сподіваються знайти партнерів. І загалом ми там розкажемо про ті позитивні тенденції, які сьогодні відбуваються з українською кіноіндустрією. Пане Пилипе, ми в будь-якому випадку бажаємо вам перемог, але незважаючи ні на що, ми дуже пишаємося вами, пишаємося Україною. І дякуємо вам за те, що знайшли час поспілкуватися з нами та розказати всі тонкощі перебування на Каннському фестивалі. Дякуємо. Голова Держкіно Пилип Іллєнко був з нами на прямому зв'язку з міста Канни, де відбувається всесвітньо відомий кінофестиваль. Дякуємо. Сонячні окуляри ми звикли зазвичай носити влітку, однак спочатку це був зимовий аксесуар. Їх винайшли жителі крайньої півночі, щоб захистити очі від занадто яскравого блиску снігових рівнин в ясну погоду. Такі окуляри мали вигляд досить дивний. Це були шматочки дерева чи кістки з вузькими прорізами для очей. І роздивитися щось крізь них було досить важко. Європейці почали виготовляти темні окуляри в більш звичній для нас формі, і їх постійно вдосконалення було пов'язане з військовими потребами. Першу промислову партію сонячних окулярів виготовили в країні законодавиці моди у Франції для армії Наполеона. Солдати, які воювали на території Африки, повинні були носити окуляри зі склом, обрамленим сажею і лаком. А от як вибрати сучасні окуляри для захисту очей та для доповнення образу, дізнавалися журналісти якісного життя. О, вот, пускай 4 лепесточка будет, да. Не добавляй больше, да. Они должны быть все неправильной формы, потому что в природе нет вот чего-то идеально правильного. В її картинах оригінальні ідеї, творіння емоцій та нових вражень. Кожна арт-робота художниці Надії Антонюк – це експеримент. Та кольорові гами фарб переплітаються не лише на полотні картини, а ще й в стильних окулярах, які доповнюють образ креативної художниці. Эти очки нежно-розові я купила спеціально для цього літа, тому що у мене в колекції тепер кілька нежно-розових платьев, кілька помад нежно-розових, і це буде дуже красивим доповненням, таким нежним аксесуаром, який завершує мій літній лук. Надія має цілу колекцію окулярів, і рожеві, і чорні, і з різними принтами. В цьому році модний леопардовий принт, тому такой аксессуар будет в тренде, и каждая девушка должна иметь в этом году очки с роговой оправой. Однак офтальмологи застерігають, не варто ставитися до них як до модного аксесуару. Тому як тільки ви визначилися з дизайном, зверніть увагу на колір лінз. Вони мають бути коричневого, сіро-зеленого та сірого кольору. А от помаранчеві, червоні та сині лінзи лише подразнюють сітківку ока. Пам'ятайте, занадто темні лінзи – не показник захисту від ультрафіолету. Если линза просто темная, но не имеет этого фильтра, который защищает от ультрафиолета, зрачок максимально расширяется под темной линзой, и вредное излучение абсолютно все идет внутрь глаза. Его поглощает хрусталик, то бишь, если есть катаракта, может она усугубляться или появиться. Ступінь захисту від ультрафіолету краще обирати з позначкою до 400 нанометрів. На якісних сонцезахисних окулярах є спеціальне маркування для того, щоб підібрати окуляри за потребами. Існує 5 категорій фільтрів з різними рівнями затемнення – від 0 до 4. Ось і проминули 2 години нашого з вами спілкування. Дякуємо, що провели їх разом з нами. Сподіваємося, що від сьогоднішнього дня життя кожного з нас окремо і разом узятих буде змінюватися на краще. Долучайтеся і завтра до нашого спілкування, адже в суботу ми присвятимо ефір важливим питанням, які стосуються життя сотень тисяч людей. Тож поговоримо про таке.
Починаючи з 18 травня і протягом наступних декількох днів, у 1944 році цілий народ був відірваний від рідної землі і без всякого майна товарними вагонами відправлений за тисячі кілометрів. Дізнаємося усю трагічну історію депортації кримських татар. Гостем нашої програми буде народний артист України, співак Фемій Мустафаєв. Поділиться з нами особистою історією, а також розповість, як кримським татарам вдалося зберегти національну пам'ять і не згубити свою культурну спадщину. Тож побачимось уже завтра 9:15. Не запізнітесь. Бережіть своїх рідних і близьких і, звичайно, не забувайте про себе. Хай щастить. Па-па.